На Тернопільщині знову кадрові зміни. Президент України Петро Порошенко призначив нових голів Теребовлянської, Заліщицької, Борщівської і Чортківської районних адміністрацій. Нових керівників громаді представив голова обласної державної адміністрації Степан Барна. Детальніше у сюжеті. Дотримання трудової дисципліни – перше завдання, яке поставив перед головами райдержадміністрації керівник краю. Усі новопризначені пройшли перевірку в президента України. У складних умовах на них покладено особливі сподівання. Саме тому, перебуваючи в умовах особливого стану, ми повинні приймати різкі, чіткі кроки, спрямовані на відновлення роботи виконавчої вертикалі, формування і наведення порядку в Тернопільській області, зокрема. На часі нині і питання мобілізації, яка поки що залишається для багатьох районів області проблемою. Повністю незадоволений четвертою хвилею мобілізації в Теребовлянському районі. 54% – це низький результат попередньої хвилі для Тернопільської області і Теребовлянського району. Сьогодні в мене є інша ситуація, покращена. П'ята хвиля мобілізації за 2 місяці показала, що Теребовлянський район може вже дати 90% станом на сьогоднішній момент. Оце і відчутна різниця, коли голова адміністрації займається роботою і команда працює, або коли не займається роботою. І коли Тернопільська область за всіма показниками, за підсумками четвертої хвилі мобілізації, знаходилася передостатньою в Україні, а за нами тільки Закарпатська область. Новий голова Теребовлянської районної адміністрації пообіцяв сприяти у залученні інвестицій у район. Серед першочергових завдань – реконструкція котельні у Теребовлі та добудова школи у селі Соколів. Першочерговим завданням для себе ставлю – це є боротьбу з корупцією. І розумію, що з часом вона дасть як економічний, так і моральний ефект. Адже це явище є недопустимим і має бути повністю викорінене. Обіцяю, що почую кожного. У Заліщицькому районі президент перепризначив Бориса Шепітку на посаду голови райдержадміністрації. Важко сьогодні говорити, скажімо, з радістю, з посмішкою. Відчуття кожного з нас є всередині, що складна ситуація сьогодні в державі. Рік тому ми обрали президента Петра Олексійовича. І президент взяв курс, вектор в Європу та в НАТО. В цьому році я хотів би, щоб ми проаналізували потрібність даних об'єктів. Зокрема, йдеться про прибудову спортзалу, бібліотеки і шкільних майстернень до будівлі школи в селі Бедриківці Заліщицького району. Підтримуємо цю ідею? Потрібна справа? Значить, другий об'єкт – це реконструкція системи каналізації селище Товсте Заліщицького району. Потрібна справа? Оці об'єкти я прошу вас разом зі мною робити і здійснювати нагляд за ефективністю використання цих ресурсів. У Борщові Степан Барна поклав квіти до стели борцям за волю. Біля будівлі райдержадміністрації на нього чекали люди з плакатами. І знаєте, коли ми зараз починаємо про це говорити, то ми граємо гру ФСБ. Але явно не граємо гру на єднання України. Сьогодні наша машина, сьогодні зараз на щасті, на пісках, наша машина борщівська з нашими людьми. Давайте я готов долучитися. А наш? Ми фуру цілу повезли, ми всі свою роботу робимо. Вже у залі очільник області зазначив. Друзі, я закликаю всіх займати державницьку позицію. І коли країна потребує цього, ми маємо всі разом працювати. Незалежно від партійної приналежності, незалежно від прапорів. Ми сьогодні маємо один прапор в державі Україна. Це державний прапор, жовто-блакитний прапор цієї держави. І всі ми маємо довкола цього об'єднатися. Новою головою райдержадміністрації у Борщові стала Людмила Юськів. І від сьогоднішнього дня самими основними критеріями, які будуть поставлені до працівників державної влади, до всіх галузей, освіта, охорона здоров'я і так далі, це професійний підхід до людей і людяний підхід, звичайно. Одним із важливих завдань також залишається економіка району. Я думаю, що ми спільно забезпечимо її сталий розвиток, забезпечимо якусь конкурентну спроможність наших підприємств, якийсь сприятливий клімат для вкладення інвестицій. З хлібом-сіллю очільника області зустрічали у його рідному Чортківському районі.
реконструкція дитячої спортивної школи, перехід на альтернативні види палива двох котелень у райцентрі, ремонт будинку культури у Білобожниці – першочергові завдання для нового керівника району. Інші напрямки роботи – мобілізація, розвиток економіки краю та боротьба з корупцією. До слова, усі голови райдержадміністрацій отримали спеціальні таблиці із номерами телефонів гарячих антикорупційних ліній. Посада голови районної державної адміністрації – це велика відповідальність, в першу чергу, перед жителями Чортківського району. І знаю, що це буде нелегко відновити довіру народу до вас. У кожному районі голова облдержадміністрації нагородив подяками місцевих волонтерів та матерів, чиї сини загинули, захищаючи країну.